Вітаємо, це новий ефір каналу КПІ Медіа, і ми на Дні вступника. І сьогодні в прямому ефірі ми вам покажемо, що підготували усі факультети та інститути нашої КПІшки, а також розкажемо усі найцікавіші секрети від студмістечка, профкому КПІ та інших студентських ініціатив. І, звісно, поможемо вам трохи відчути наше КПІ. Тож, ходімо подивимось, що по спеціальностям. Ходімо. Наразі у нас факультет ММІ. Вітаю. Розказуйте, як ви цікавите сьогодні наших абітурієнтів, що ви можете запропонувати їм на факультеті взагалі, і що ви принесли сьогодні? Давай. Даже не знаю, що вам сказати. В принципі, ми в рамках навчально-наукового механіко-машиноводного інституту займаємося різними роботою з залізом і не тільки. Ми можемо як розробляти, так і конструювати різні машинки, ноші. Також працюємо з різними металами. У нас кафедра гідравліки, кафедра робототехніки, технології машинобудування, обробки металів тиском, кафедра літальних апаратів і таке подібне у нас є. Тому ми можемо захватувати широкий спектр різних технологій. Однак, на жаль, ми не можемо, так як ми, в принципі, машинобудування – це доволі обширна стезя, ми не можемо випустити якогось таку людину універсально. Тому кафедри мають якісь напрямки, як я якраз і називав, що це кафедри робототехніки, гідравліки, автоматизування різних машин, мехатроніки і такого подібному. Кожна із цих спеціальностей, вони уніфіковані такі. Так, вони уніфіковані, якби дають якусь частинку із того, що можна навчити, скажімо так. Тому, що... А от ким я стану, взагалі ким я можу стати? Насправді, якщо ви закінчите всього на всі 4 курси, ви станете просто бакалавром. Людина, яка ще нічого не вміє. А от коли ви вже закінчите магістратуру, то ви тоді вже станете інженером-дослідником. А от уже інженером-дослідником в чому, це вже інше питання, в залежності від того, на яку кафедру ви поступите. Наприклад, я бачу літаки, БПЛА, я бачу... Виготовлення літальних апаратів. В принципі, ось цей от дрон виготовлений на базі кафедри технології машинобудування. Не пам'ятаю, яка в них освітня програма зараз. Ось цей виготовлений, ці електроноші взагалі виготовлені в рамках кафедри прикладної гідромеханіки та мехатроніки. Тобто мехатроніка – це автоматизація різних процесів, можна сказати так. І от в рамках неї був зроблений такий дрон. Там, якщо ви далі подивитеся, там є обробка різних матеріалів, знову ж таки там по мехатроніці є деякі стенди. Що там можна сказати ще цікавого? Я бачу кістки. Так, це кафедра деталів та міцності машин. Вони досліджують різні прилади, матеріали і таке подібне на міцність. Якраз вони займалися тим, як розробити спеціальні засоби для фіксації кісток, і щоб воно нормально заживало і не руйнувало потім кістки. Тобто, щоб ці кістки, стягнуті якимись определеними засобами, вони витримували ту ж вагу людину. І в них є спеціальні станки на розрив, на стиснення, і вони можуть перевіряти, чи воно витримає. Вони не тільки з кістками займаються, але це просто кістки у всіх на очах, тому тут у нас представлені кістки. Добре, дякую вам, що поділилися з нами. Ну, бажаю, щоб було більше абітурієнтів приходило, і зайнятися у вас дійсно є чим. А зараз ми підходимо до ще одного популярного факультету у КПІ – це факультет менеджменту та маркетингу. Привіт! Розкажіть, будь ласка, про свій факультет. Чого варто сюди вступати? Насправді, в нас факультет один з найбільших в КПІ, і тут дійсно нові осінні програми, вони доволі інноваційні, у нас молодий викладацький склад, і тому я думаю, що знання, які дає наш факультет, вони є досить практичними, та їх можна застосовувати в реальному житті і стати дійсно професіональним фахівцем. А де ви можете працювати? Наприклад, СММ, я так зрозуміла, да? Маркетологи, що ще?
Дійсно, якщо ви обираєте одну з наших спеціальностей, ви можете навчатися на багатьох напрямах, тому що ці гуманітарні напрями, вони задіяні в будь-якому секторі економіки, наприклад, СММ, як ви сказали, аудит, бізнес-аналітика, консалтинг і так далі. Я, наприклад, працюю податковим консультантом вже 3 місяці, і мені дійсно допомагають ті знання, які я отримую тут. Класно. Тобто, наскільки я зрозуміла, що якщо є якийсь крутий проєкт, то без маркетингу туди нікуди. От у нас є дуже багато проєктів в КПІ, інженерних якихось рішень, тому от без вашої допомоги жоден проєкт не може стати якимсь бізнес-стартапом, правильно? Так, це дійсно так. Я був членом Сікорський челендж стартап-школи, і дійсно люди шукали багато саме економістів, маркетологів, які зможуть подати продукт, вивести його на ринок та завоювати його. І дійсно тут дають чудову базу, чудові навички, які можуть допомогти у цьому. Ваш факультет один з найпопулярніших поряд з айтішними спеціальностями. Як думаєте, чому так? Дійсно от настільки затребувана нині сфера маркетингу і менеджменту? Ну, як я вже сказав, тут ми отримуємо знання, які, як то кажуть, all around, і дійсно людина може їх приміняти в будь-якій сфері економіки, і при цьому вони, знову ж таки, є доволі сучасними, і тому дійсно великий попит на наші спеціальності, на наших програмах. А я бачу, що ви щось підготували для вступників. Ви можете нам розказати і показати, що там? Так, звичайно, давайте покажу. Значить, тут у нас є 3 завдання, які ми даємо нашим вступникам. Це завдання з економіки, це завдання з маркетингу на ефект Мандели. Ось. А також що це? Це дізнатися, який логотип є правильним з тих поданих, які тут є на листочку. Ось тут просто сказати, з якої країни дана валюта. Теж можна побачити. Ось. І також завдання на менеджмент. Тут у нас є 3 рівні управління. І ми даємо людям, скажімо, бумажечки. Де вони тут? Я, мабуть, зараз не знайду. На жаль, я їх знайти зараз не можу. Але треба вставити в кожен цей рівень, вставити 4 посади, які є або інституційним рівнем, наприклад, ректор, директор. Український рівень, що є, наприклад, заступником, голова відділу і так далі. І технічний рівень – це головний мастер, головний продавець і так далі. Тобто людина, яка виконує прямо на місці те, що поставлено, ті задачі, які поставлені керівництвом вище. Багато вже сьогодні вступників підходило і цікавилося спеціальністю? Так, звичайно. Ну і, в принципі, це можна помітити по тому, що в нас вже немає нашого лимонаду, який ми приготували для людей. Ми приготували 2. Ми трошки не встигли на лимонад. Так, да, зовсім трошки не встигли. Ми робили навіть 2. 2 баклажки цілих 6-літрових, але навіть цього не вистачило. От. Тому, в принципі, дуже багато людей цікавляться, попит є. От. Я думаю, що буде непогана така хвиля вступників. Класно, бажаємо успіхів вам. Дякую. А ми йдемо далі. О, факультет прикладної математики. Сюди ходім. Що сюди? Так. Вітаю, друзі. Розкажіть, факультет прикладної математики. Що у вас навчають? З чим до вас прийти взагалі? Кого? Багато з чим. Залежить від того, що ви хочете конкретно. Детальніше можете ознайомитись на стенді або розпитати в представників спеціальностей. Ну, 123-й конкретно комп'ютерної інженерії є представником я і пан Олексій, який вже вчиться на магістратурі, скоро буде на аспірантурі вчитися. Що до нас можуть йти, на 123 конкретно, люди, які впевнені в тому, що вони хочуть в Embedded і хочуть отримати одну з найкращих підготовок в цьому напрямку. Конкретно, я закінчив ваш факультет, я йду працювати. Ким я зможу працювати одразу? В принципі, якщо щось вчили, активно вчили, що вчили самі, можете спокійно піти працювати. В Ajax Systems в нас були до цього інтернатури, набирають. Зараз люди на 3-4 курсі вчаться в Ajax. Вчаться в КПІ, працюють в Ajax. Можете йти в Global Logic, Inango, будь-яку, в принципі, продуктову компанію, яка випускає будь-який продукт, де є щось ARM-івське чи не ARM-івське, будь-яка обчислювальна апаратура, яка
обмежена по своїм ресурсам. Тобто, навіть якщо не обмежена, також можете працювати, тобто перекваліфікуватись там в Java девелопер або макаку на JS. Розкажи про свою трохи спеціальність, ким я зможу стати після неї, як закінчу факультет, і про те розкажи, що ви тут приготували абітурієнтам взагалі. Після закінчення нашого факультету, саме моєї спеціальності прикладна математика, ви зможете стати інженером машинного навчання, дата-аналітиком або працювати в критичній інфраструктурі, наприклад, з ТЕЦ, тому що у нас на факультеті також вивчають математичне моделювання фізичних процесів на предметах типу диференціальних рівнянь. Також можливий напрямок розвитку в сторону дата-інженерії. Ну і, звісно, можна стати програмістом, тому що усі основні концепції, парадигми програмування викладаються на перших двох курсах. І про те, от чим мене, як абітурієнта, ви зможете зараз, конкретно сьогодні, зацікавити? Що мені покажете? Ну... Бачу тут різні, це приклади динаміки прорахунків в ПМ чи як це, що це? Тут на деяких показана динаміка, наприклад, складання НМТ та балів вступних. А, це конкретно по вступній кампанії вже? Так. Також є показ, скільки був обсяг місць на магістратуру та бакалавра. А, ну, максимальний та мінімальний обсяг. Також є... Які, хто вступив на яку спеціальність за бюджетом та на контракт в минулому році. Також є коротка інформація про кожну спеціальність і скільки платити, якщо ви попали на контракт за кожен рік. Ну і, здається, все такого прямо. А взагалі спеціальність як? Популярна, не популярна? Так, наші спеціальності дуже популярні. Я можу сказати про свою 123-ю, на якій зараз навчаюся. На ній дуже хороша. Комп'ютерна інженерія. Так, комп'ютерна інженерія за освітньою програмою, системне програмування та спеціалізовані комп'ютерні системи. Мені навчають програмуванню з нуля, тому дуже раджу, так, якщо хочете чомусь навчитись. Про 121-ю можуть розповісти більш детальніше інші. Добре, тоді дякую. Я розумію так, що це все з IT пов'язано, якось це все популярне, і щоб ставало популярніше, бажаю. Бажаю, щоб ставало популярніше це все спеціальність, ваш факультет, в принципі. Я думаю, дуже буде добре, якщо к нам прийдуть ще абітурієнти, такі більш освітні, які хочуть навчатися і в цьому напрямку розвиватися. Так, дякую. Дякую вашому факультету. А далі у нас факультет... Досить неочікуваний. А наступний наш факультет – це той, де вчать керувати ядерним реактором. Це Інститут атомної та теплової енергетики. Доброго дня, вітаємо вас. Привіт, вітаємо. КПІ Медіа. КПІ Медіа, так. Да, розкажіть, нам, розкажіть нам, будь ласка, детальніше про свій факультет. Чому варто до вас вступати? Ну, до нас варто вступати, перш за все, тому що, виходячи з метро КПІ, проходите 5 метрів, і ви у нас. Ось. А це все ж таки за 5 років навчання, візьміть інтеграл, порахуйте, яку кількість життя ви економите. Ось. І у вас Прометей там зверху. О, це Титан наш, на якого треба орієнтуватись, це ж він нам подарував всі можливості. Да? Ось. А стосовно Інституту атомної та теплової енергетики, 5 кафедр, 6 спеціальностей. Ось. Вони всі цікаві, всі дуже востребовані галузі. Ось, я викладаю на кафедрі атомної енергетики дві спеціальності – енергетичне машинобудування, атомна енергетика. Сьогодні дуже цікавились саме цим напрямком. Звісно, і традиційно 121, 122 безліч людей йдуть саме на програмування. І також інші дві спеціальності – це автоматизація технічних процесів і теплоенергетика. Люди підходять, теж цікавляться. Ось. Тому енергетична галузь, ви бачите, завжди люди розуміють, це стан економіки, це перспективно. І зараз це велика частина соціального захисту. Ось. Це, окрім кар'єрного зростання, це ще й ну, майбутнє, на яке можна опиратися і будувати своє життя. Це правда, що у вас на кафедрі є лабораторія, де реально все, як на атомній станції, де реально вчать керувати атомним реактором? Саме на 143-й спеціальності, на 7-му поверсі, можете приходити в гості, розташована кімната, де
змонтовано багатофункціональний тренажер. Це і є у програмному виконанні на персональних комп'ютерах, значить, як кімната, де виконується керівництво безпосередньо технології виробництва електричної енергії на атомної електричної станції. Отже, ми її називаємо на атомній станції БЩК або БЩУ. Ось вже студенти, починаючи з третього курсу, опановують навички управління технічним процесом. Ось вони розуміють, що є спеціальні панелі, значить, сигналізації і управління. Вони, значить, знайомляться з інструкціями до того. Ось трошки на більш, значить, старших курсах вони вже безпосередньо вивчають, значить, перехідні та стаціонарні процеси роботи енергоблоку. Ось, ну і звісно, з такими знаннями їм вже набагато простіше знайти себе безпосередньо в реалізації, в експлуатації. Тобто, якщо вони підуть на роботу турбінне відділення, в реакторне відділення на наших атомних електричних станціях. І дуже класно, що наш головний роботодавець на «Енергоатом» підтримує це. Ось, цікавиться. Це ви співпрацюєте? Та, можливо, є дуальна якась освіта? З третього курсу, да, налагоджена вже системно дуальна освіта. У нас є безліч прикладів, коли люди цілеспрямовано заключають ці контракти і, починаючи вже з п'ятого курсу, працюють на майданчику і закінчують навчання у нас. Скажіть, багато сьогодні цікавилися вашим факультетом? Багато підходили вступники? Ну, дивіться, цілеспрямованих таких 8. От просто я прийшов, і, до речі, цікаво, що вони так само і з Києва. Отже, десь приблизно порівну, що іногородні, да? І з Києва є люди. А так, ну, загалом, напевно, контактів 20-25 у нас за сьогодні. Це саме ось лише 142-143. Скільки прийшло на інші спеціальності, я не можу вам сказати. Ну, знаю, що відбою не було, звісно, у людей з програмування. Тобто вони і завжди програмувати, і керувати ядерним реактором, звісно, атомною станцією, всьому цьому вчить тут. Так, саме так. Дякую, я бажаю вам побільше вступників. Вступайте на ІАТ або за енергетикою майбутнє. Дякую. А це фізико-математичний факультет. Зараз тут нам показують всякі експерименти. А от питаю у вас, розкажіть, чим займається на вашому факультеті? Тільки таке роблять чи чимось серйознішим, не знаю, таким конкретним? Розкажіть. У нас на факультеті є дві спеціальності. Це 104-та фізика та астрономія та 111-та математика. Я навчаюся на математиці, ми такого не робимо, але фізики роблять. Це дуже цікаво. А ми дивимось. А ким я зможу стати, закінчивши конкретно твою спеціальність? Актуарієм. У нас страхова та фінансова математика. Будете ризики розраховувати для компанії фінансовим аналітиком, актуарієм. Угу. Добре, а тут покажи нам, де тут є фізики, нам цікаво от ще попитати у них за це все. Фізики є викладачі. Добре, може тоді ви розкажете нам конкретно про те, чим займаються ваші спеціальності? У нас є різні спеціальності, є у нас моделювання фізичних процесів на комп'ютерах, відповідно. Зараз це у нас фізика твердого тіла і криогенна фізика. От зараз ми якраз демонструємо, називається магнітна лівітація. Тут у нас внизу знаходиться надпровідник. При температурі рідкого азоту він набуває властивості надпровідності. І звичайний магнітик, він зависає. Ну і видно, що він лівітує над надпровідником. В нього теж, ну звісно, магніт має властивості від природні, а надпровідник при певних температурах. Ну, температура рідкого азоту 196 градусів по Цельсію. Якщо він нагріється, буде видно, що він впаде, тому що при температурі кімнатні або ж зараз 30 градусів, він цих властивостей не має. Ну, ми вивчаємо і магнітну лівітацію, і різні у нас є процеси з рідким азотом, експерименти. Ми робимо процеси, різні фізичні, скажімо, стани вивчаємо рідкого азоту, не тільки. А от ким я стану? Ким я зможу працювати? У нас є можливість працювати як і фізики, як і прикладні, і вчителі, і прикладні якісь науки. До речі ж, у нас є магістратура. І навчаються подалі, тобто мають професію магістра і можуть займати якусь керівну посаду після магістратури. І, ну, зазвичай йдуть ще якусь, надбають професію для того, щоб отримати прикладну якусь спеціальність. Ну, це зазвичай, що або якщо це викладач і вчитель фізики.
Ну, теж, до речі, зараз дуже така популярна професія, тому що викладачів фізики мало і багато ліцеїв не вистачає саме спеціалістів високого класу, які навчають фізики дітей, щоб вони надалі могли бути, бо фізика навчає, проходять усі, фізику проходять, бо без цього розуміння, ну, не розумієш багато процесів. Фізика ж це і у нас хемотехніка, там є фізика, тобто в нас є. Багато сьогодні вже до вас підходили, цікавились? Ну, звісно, підходять, цікавилися, але це все, ну, знаєте, діти ще такі розгублені трошки. Вони знають, що таке програмування, хоча в нас теж є програмування, у нас вже є моделювання фізичних процесів, тому що програмування відірвано від практики не існує, завжди є якесь прикладне програмування. Тобто ви щось робите, ви повинні за допомогою програмних якогось забезпечення отримати результат і обрахувати ці дані. Бо вони бувають дуже складні математично для фізики. От ви підкреслили дуже гарно, що ще, можливо, не всі розуміють, чого вони хочуть, або от яким процесом будуть займатися. Що б ви порекомендували абітурієнтам взагалі перед вибором своєї спеціальності? Я думаю, що треба перш за все тягнутися для того, що тобі подобається, що тобі цікаво, що в тебе вже на цей час ти займаєшся. Ну, хоч якісь здібності вже у старших класів є. Хтось вже щось намагається програмувати, хтось моделює 3D-моделюванням займається. Все це має перспективу. Тобто можна зорієнтуватись, а далі вже обирати. У кожного факультету є спеціалізація, яка займається такими речами. Тому, ну, звісно, технічні науки, тому що вони мають більше перспективу до працевлаштування. Вони їм легше потім. Добре, дякую вам, дякую факультету. Але сьогодні на Абітфесті не тільки презентують свої програми навчальні, а ще й розважаються. І ось одна із альтанок, де відбувається квест. Що це за квест, ми зараз дізнаємося. Дівчата, доброго дня. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, що за квест сьогодні організований, що це для вступників за двіжуха така? Ми проводили квест для того, щоб вступники більше ознайомилися з тим, що представляють, що можуть дати наші інститути та факультети для них. А що саме? Чого він стосувався? Це якісь, тобто кожен проходив через якийсь факультет, виконував завдання? Так, наприклад, я знаю, що на РТФ розбирали детальки, потрібно було встановити відповідність. На ХТФ люди виконували деякі досліди, тобто всі потроху ознайомлювалися зі спеціальностями, які представляють дані факультети. І в результаті вони отримували бали, а потім? В результаті вони отримували підпис у залікову книжечку, а потім вони мали можливість взяти участь у розіграші. І що здебільшого вигравали? Я от чула нещодавно, що були вже озвучені переможці. Футболки, шопери. Тобто весь мерч КПІ? Мерч КПІ, був шопер від ІЕ, був шопер від ФТІ, був просто шопер з КПІ. Я зрозуміла. А що там відбувається, підкажете нам? Там відбувалися лекції та тренінги від самих студентів, які розповідали абітурієнтів про те, як наладити тайм-менеджмент та інше. Тут людина хоче дуже замотивувати абітурієнтів, видати якусь базу, тож де вас що? Абітурієнти, вступайте до Київського політехнічного інституту і все у вас буде класно, у вас буде робота, у вас будуть гроші, у вас буде авторитет. Всім дякую, всім пока. Все. Вступайте на ММІ, хотів сказати. Ай, да. Чекайте на ММІ. Чекайте. Чекаю на ММІ. Ось з чим сьогодні КПІ, що нам КПІ показувало абітурієнтам сьогодні. І це ще далеко не все, це лише маленька частина того, що ви можете побачити в Київській політехніці. Вступайте та слідкуйте за анонсами на офіційних сторінках КПІ. Що ж, побачимося в кампусі. Побачимось.